Расскажите, как прошло заседание, какую меру пресечения получил Шевченко? Суд розглянув клопотання сторони обвинувачення про обрання запобіжного заходу. Клопотання було задоволено. Суд обрав підозрюваного Шевченка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Також суд встановив альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 5 мільйонів гривень та поклав додаткові обов'язки на підозрюваного Шевченка у випадку внесення такої застави. А скажіть, які були побоювання, що саме такі вимагали міру пресечення, і чому такі саме суми залогу? Розмір застави визначався слідчим суддею з урахування матеріального забезпечення самого підозрюваного. Ризики, які спонукали суддю приймати таке рішення, це ризик переховування від органів досудового розслідування та суду, а також ризик незаконного впливу на свідків та інших підозрюваних у цьому кримінальному провадженні, ризик сховати, спотворити та приховати речі та документи у цьому кримінальному провадженні, які можуть бути речовими доказами, а також ризик незаконного впливу на слідство та суд у цьому кримінальному провадженні. Які дальніші дії прокуратури? Надалі будемо досліджувати інші матеріали кримінального провадження, відпрацьовуються також інші епізоди злочинної діяльності вказаного незаконного збройного формування, так і окремо підозрюваного Шевченка по діяльності, яка не пов'язана із збройним формуванням. Я думаю, що через деякий час зможемо повідомити про нові результати у цьому кримінальному провадженні. А будуть ли Семенченка сьогодні збирати міру пресечення? Так, зараз от залишилось по Шевченку, невелика перерва буде в суді, після чого суд буде обирати запобіжний захід Семена Семенченка. А він зараз вже задержаний? Він не затриманий у зв'язку з тим, що на момент, коли оголошувалось повідомлення про підозру, його місце перебування було невідомо. Так, кримінально-процесуальний кодекс у нас прописаний, що якщо особу не було затримано одразу після вчинення злочину, її вже не можна затримувати безпосередньо. Тому будемо розраховувати на обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А зараз він знаходиться вже в Данії? Я його в приміщенні не бачу.